Доброго дня, мене звати Фролова Яна, і я хочу презентувати свій проект для курсової роботи з дисципліни об'єктно-орієнтоване програмування. Тема курсової – розробка програмного рішення для автоматизації предметної області ветеринарних клініках. Мій проект для зручності написання коду був поділений на декілька файлів, це ми можемо бачити ось тут. Це 11 файлів типу .h та 10 файлів з розширенням .cpp. Отож, сама програма запускається за файлу main.cpp, в ній є 4 рядки коду, 2 з яких допомагають нам налаштувати консоль для виводу наших даних кирилицею. Наступні 2 створюють об'єкт класу database, тобто DB, та викликають його метод. Також ми можемо бачити підключений директивою файл db.context.h. У ньому задекларований сам клас DB, його поля, тобто об'єкти інших табличних класів, та його методи. Сама реалізація методів винесена у інший файл. Так ми можемо бачити метод start, назв вітає вітання та викликається метод меню. Метод меню виводить нам пункти меню, тобто те, що ми можемо зробити, і просить нас вказати те, що ми будемо далі робити. Далі викликається метод меню choice, і в методі меню choice оператором switch case ми даємо знати програмі, що ми хочемо далі робити. У цьому методі викликаються також наступні методи, які реалізовано аналогічно. Отож, перейдемо до табличних класів, розглянемо таблицю клієнта. У нас є клас клієнт, його поля, тобто прізвище, ім'я, по батькові, адреса, телефон і методи getter і setter для повернення значень полів цього класу і для встановлення нових значень. Також у нас є клас ClientVector, він наслідує клас Client. У ньому є вектор об'єктів класу Client та задекларовані методи, які будуть працювати з нашими даними. Реалізація також виведена у інший файл. Так ми можемо бачити метод read, це метод для щитування даних з файлу. У ньому ми щитуємо число об'єктів, резервуємо у векторі для них місце і цикл while щитуємо і заносимо у тимчасовий об'єкт temp значення наших полів і додаємо до вектора новий елемент. Далі метод print, він виводить наші дані як таблицю, ось вивід заголовку. І циклом for ми виводимо самих клієнтів. Ці два методи дозволяють нам вивести назад у файл наші дані. Наступним методом буде addNew. Це метод, який дозволяє нам додавати нового клієнта. Ми щитуємо із файлу у вектор об'єкти. Додаємо нове місце для нового клієнта, встановлюємо його ID автоматично і просимо ввести дані користувача. Ввести потрібно прізвище, ім'я, по батькові, номер, адресу та кількість файлів. Знову ж таки вносимо у тимчасовий об'єкт temp наші значення полів. Питаємося у користувача, чи хоче він зберегти чи ні. Якщо так, зберігаємо у вектор новий елемент, виводимо нового клієнта додано, записуємо у файл і чистимо вектор. Далі йде метод зміни якогось значення поля клієнта. Ми щитуємо знову ж таки із файлу у вектор, виводимо з самих клієнтів. І просимо користувача вивести індекс клієнта, дані якого ви хочете змінити. Користувач вводить індекс,
Далі програма його питається, що саме він хоче змінити. Він вибирає прізвище, ім'я, по батькові або номер телефону. І оператором Switch Case і циклом For ми змінюємо значення поля даного клієнта. Далі виводиться повідомлення «Запис змінено успішно». Виводимо назад у файл і чистимо вектор. Метод для видалення. Ми знову ж таки щитуємо у вектор, виводимо і питаємося у користувача, якого клієнта ми хочемо видалити. Далі ми видаляємо клієнта методом записування файлу у файл, просто ігноруючи його. Далі вводиться запис було видалено успішно і чистимо вектор. Далі давайте розглянемо декілька прикладів методів запитів. Цей запит знаходиться у класі Доктор Вектор. Це знайти лікаря за професією. Ми щитуємо з файлу у вектор Доктор Вектор дані. Просимо користувача ввести професію, за якою буде здійснюватися пошук. Далі вводимо заголовок таблиці, і якщо поле даного об'єкта збігається з тим, що ми ввели, ми виводимо його. Далі розглянемо ще один метод запиту. Наприклад, знайти історію прийомів за певний проміжок часу. Ми знову ж таки щитуємо у вектор наші дані, вказуємо поточну дату, вибираємо, за який проміжок ми хочемо побачити історію. Далі відбувається підрахунок. І якщо прийом був здійснений не більше 30 днів тому, він виводиться. Аналогічна ситуація з тижнем, з вчорашнім днем і з сьогоднішнім. Отож, давайте перейдемо до роботи програми. Тож, нас вітає привітання, меню. Давайте додамо прийом. Вказуємо день, вказуємо місяць, рік, годину прийому, обираємо послугу, обираємо лікаря. Нас запитують, чи є клієнт у базі даних, чи ні. І вибираємо клієнта, наприклад, один. У даного клієнта є тварина, її індекс 9, ми вибираємо і вказуємо, чи потрібне нам хірургічне втручання. Нам його не потрібно, тому вказуємо F. Прийом даний. Тепер давайте переглянемо дані. Ми можемо переглянути дані з трьох табличок – лікарі, клієнти і тварини. Давайте переглянемо табличку клієнта. Нам виводиться таблиця з усіма клієнтами. Далі в нас є пошук даних. Є 12 запитів, за якими ми можемо здійснювати пошук даних. Виберемо, до прикладу, 9-й запит – отримати історію. Вказуємо сьогоднішню дату. Вибираємо, за який проміжок ми хочемо побачити історію прийомів. За місяць. І ось нам виводяться прийоми за місяць і загальна їхня кількість. Також давайте переглянемо лікарів за професією. Вводимо, наприклад, професію кардіолог. І нам виводяться усі кардіологи і їхні дані. Повертаємося назад. Також ми можемо працювати з даними. Ми виберемо нехай таблицю тварини і додамо якусь тварину. Вказуємо її вид, породу, чистать, день народження, місяць, рік, кличку, ID власника,
І чи перебуватиме закрит тварина на стаціонарі. Додано F. Тварину додано. Тож давайте переглянемо, чи вона справді додалась. І бачимо останню тварину, собака та що ми додали. Далі давайте змінимо цієї ж тварини дані. От її індекс. Вибираємо, що ми хочемо змінити, наприклад, кличку. І вибиваємо нову. Дані успішно змінено. Знову ж таки переглянемо ці дані. І як ми бачимо, ім'я тварини змінено. Також ми можемо видалити цю тварину. Давайте її видалимо. Видалити дані, вводимо її індекс. Запис успішно видалено. Знову ж таки переглянемо, чи спрацювало це. Як ми бачимо, 21-ї тварини у нас вже немає. Робота завершується натисканням на 0. Робота завершена. На цьому все. Дякую за увагу.